Не знала ремонту десятки років. На Дніпропетровщині оновлюють дорогу в Дніпровському районі. Замість ям та вибоїн – рівне покриття та товстий шар асфальту. Такі ж самі зміни цьогоріч відбулися ще з понад 30 автошляхами області. Більше у нашому сюжеті. Цією дорогою щоденно пересувалися мешканці Дніпровського району. Вона не знала ремонту декілька десятків років, кажуть місцеві. Суцільні ями та вибоїни. І якщо у сонячну погоду пройти дорогою ще вдавалося, то під час дощу пересуватися було навіть небезпечно. Вже давним-давно її потрібно було. То що, ну, скажімо так, її не було тут дороги. Одні ями були. Через поганий стан дороги деякі маршрутки навіть відмовлялися нею їхати, а місцеві водії об'їжджали проблемну ділянку. Тепер мрія місцевих здійсниться. Автошлях ремонтують. Протяженість ремонтування участка дороги 2400. На цьому участку предусматривається до 10 тисяч квадратів ямочного ремонту і з них 95% великими картами свише 25 квадратів, ну, є і до 150 квадратів мілкі ямки. Робота кипить. Дорожники знімають старе покриття та укладають 6-сантиметровий шар асфальту. Результати ремонту вже вимальовуються. Місцеві в захваті. Оце, дивлячись на цю роботу, просто, ну, душа радується, як то, що щось робиться, щось воно працює. Ну, раніше ж, може, ви знаєте, багато жалоб було на цю дорогу. Ремонту вона не бачила, навіть, ще за часів Радянського Союзу. Всі люди так обижалися і скаржилися, і все. Ну, це, бачите, просто душа радується, що в нас, наконець-то, роблять ремонт. Цьогоріч в області оновили покриття на понад 30 автошляхах місцевого значення. Нині в роботі ще 7. В області на сьогоднішній день проводиться ремонт доріг загального користування місцевого значення. Це дороги ОЕС. Станом на сьогоднішній день вже відремонтовано більше 1 мільйона квадратних метрів вказаних доріг. Ці дороги ремонтуються на сьогоднішній день у Новомосковському, Дніпровському, Синельниковському та Кам'янському районах. Оновлюють в області покриття і на дорогах державного значення. Загалом цьогоріч до ладу привели майже 100 тисяч квадратних метрів доріг. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.